фото міста, 100 рублів. Так олександрійські пожежники показували і розповідали дітям про свою повсякденну роботу. В оздоровчому таборі «Дружба» надзвичайники влаштували акцію, гасили умовну пожежу, демонстрували можливості пожежного автомобіля та рятувального обладнання. Продемонстрували саме бензорізи, які використовуються, скажімо, для перерізання металевих конструкцій, бензоріз для перерізання бетонних якихось конструкцій. То шансовий інструмент пожежно-рятувальника, який, скажімо так, є основною тактико-технічною одиницею. Також було продемонстровано саме пожежні і рятувальні стволи, показали на практиці, як подаємо воду. Разом із маленькими відпочивальниками пожежники згадували правила безпеки і вкотре розповіли дітям, як поводитися у побуті, на відпочинку у лісі, на воді та у надзвичайних ситуаціях. Коли ти виходиш з дому, треба виключати все з розетки, бо може бути коротке замикання і може згоріти квартира або дом. Також потрібно телефонувати, коли пожежа, 101 і сказати, що горить, або телевізор, або що случилося. Діти захоплено слухали та розглядали спорядження, голосно аплодували веселці, що з'явилися від води, та уявляли рятувальників ледве не супергероями. Пожежники хоробрі, сміливі, вони їдуть на таку роботу, на якій можуть загинути. У них є спорядження для того, щоб відкривати різні двері, замки. Там, якщо дерево впало і перегороджує дорогу, то вони можуть його спаляти і піти далі. Крім того, для малечі влаштували веселі конкурси. Ті спробували себе у ролі надзвичайників та на швидкість приміряли бойовий одяг пожежників. Одягнути! Ірина Гайдук, Максим Очинаш, телевізійні новини СІБІН.